минулій серії ми розглядали початок бурхливого розвитку регулярного радіомовлення в Сполучених Штатах Америки. Цікаво, а як же цей процес відбувався в Європі? А в Європі цей процес, на жаль, відбувався не так інтенсивно, на жаль, трохи в іншому напрямку, і до самого кінця 20-х років радіомовлення старої доброї аристократичної Європи перебувало, можна сказати, ще в дитячому віці. Якщо в Штатах радіомовлення створювалось і розвивалось виключно бізнес-корпораціями і приватними особами під контролем, але без участі уряду, то в знищених Першою світовою війною країнах Європи практично за державні кошти в кожній країні були створені одна, дві, а то й більше державні урядові радіостанції. І навіть в таких демократичних країнах, як Франція чи Велика Британія, в кінці 20-х років була введена заборона на приватні або корпоративні, незалежні від держави радіостанції. Правда, в деяких країнах існували ще й місцеві муніципальні міські станції, які проте більше транслювали передачі урядових станцій, ніж продукували свої власні. Все це було викликано наслідками минулої війни, і уряди всіх країн Європи побачили в радіомовленні прекрасну можливість вести пропаганду не тільки на території своїх країн, але й на території своїх далеко не завжди миролюбиво налаштованих сусідів. І потрібно сказати, що в тісній Європі це прекрасно працювало, хоча й накладало свій вбиток на репертуар радіопередач. Якщо в Сполучених Штатах в репертуарі переважали музикальні передачі, шоу, радіоспектаклі, прем'єр-репортажі спортивних змагань і тільки короткі підбірки новин декілька разів на день, в країнах Європи відбували все прямо навпаки. Обов'язкові кожногодинні блоки новин з музикальними вкрапленнями між ними. Про радіомовлення в СРСР взагалі згадувати не будемо. Там цілодобово лунала комуністична пропаганда, як між іншим і трохи пізніше фашистська в фашистській Німеччині в 30-х роках. Зважаючи на авторитарні тенденції, знищені війною в Європі і повний контроль своїх радіомовників європейськими урядами, демократичні Великій Британії довго сперечались в обраній формі співіснування між радіомовниками і урядом країни. І нарешті, у 27-му році, спеціальним законом про радіомовлення замінили існуючу кооперацію приватних радіокомпаній під назвою BBC, British Broadcasting Corporation, на єдину державну радіокомпанію BBC, British Broadcasting Company. А абревіатура не змінилась, зате кардинально змінилася її суть. І як не дивно, але в самій демократичній країні Європи цей закон на заборону приватного радіомовлення проіснував аж до 70-х років. Уряди Франції проспали масову появу приватних радіостанцій, не змогли об'єднати їх в одну державну корпорацію і просто обкладали існуючі станції високими податками або забороняли нові. В результаті багато мовників просто покинули країну і створили свої радіостанції в Люксембурзі. Саме з тих часів на довгих хвилях все ще існує всесвітньо відоме і дуже популярне навіть зараз в Європі радіо Люксембург. Обкладена контрибуціями Німеччина не вилазила з політичних та економічних криз, і уряду просто не було грошей. Тому протягом 20-х років німецькі радіостанції були приватними і підтримувалися як ліцензійними зборами, так і доходами від реклами. Але в міру централізоване до початку 30-х років радіо в 33-му році потрапило під повний контроль нацистів, що призвело до того, що дещо різноманітні програми незалежних німецьких станцій швидко поступилися місцем агресивній фашистській пропаганді. Проте, незважаючи на ці специфічні тенденції в бідній післявоєнній Європі, радіомовлення все ж таки стрімко розвивалося. Саме через політичну конкуренцію і протидії ворожій пропаганді в тісній Європі був попит на зовсім інший, ніж в США, асортимент радіоприймачів – простих, дешевих і з невеликим радіусом прийому для убезпечення від пропаганди сусідів. Тому тут всі 20-ті роки були дуже популярними детекторні, одно- і дволампові регенератори, які в Сполучених Штатах зникли ще до 25-го року. І тут практично не було супергетеродинів, які могли б забезпечувати більш дальній і надійний радіоприйом. Візуально і по красоті дизайну європейські радіоприймачі також дуже сильно поступали з американським. І тут річ навіть не в повній відсутності на європейському ринку такого класу радіо, як радіоконсолі, а у використанні дешевих матеріалів для малооборотних настільних моделей. В першій половині 20-х років практично всі радіоприймачі були з масивом дешевих порід дерева, часто пофарбованих просто в чорний колір.
а десь з 27-го року їх почали замінювати корпуси з карболіту. Дуже дешевого, крихкого, але досить естетично на вигляд матеріалу, приймачі з якого виглядали вже значно краще і стильніше. І тільки на початку 30-х років на материковій Європі стали появлятися стильні і красиві радіо, оброблені шпоном дорогих порід дерева. Дещо відокремлено в пріоритетах в дизайні тримали знову ж таки та сама Велика Британія, Італія, Швеція та Австрія. Країни з багатими меблевими традиціями і своїми стилями в дизайні, де навіть самі дешеві радіоприймачі часто виглядали як витвори мистецтва. А Велика Британія, до того ж, з огляду на необхідність підтримувати постійні культурні зв'язки з віддаленими Сполученими Штатами, Канадою, Індією та Австралією, була змушена виготовляти високоякісні приймачі для дальнього прийому. Саме в Великій Британії почали появлятися перші масові журнали та газети для радіослухачів з програмами радіопередач, радіостанцій BBC і новинами в радіомовленні. У 25-му році появився один з самих популярних радіожурналів світу – Wireless Magazine, який став маяком новин радіо наступні 50 років. Можливо, ви звернули увагу, що багато фото і малюнків я взяв саме з цього журналу різних років випуску. А що ж в цей час виготовлялось в СРСР? А в СРСР комуністи 20 років намагались налагодити виробництво радіоприймачів власними силами. Час від часу зависав, поглядаючи на продукт західних виробників і все обіцяючи догнати і перегнати Америку. Що ж цього вийшло? Та окрім купленої у французів ліцензії на вивертання радіоліни, її малосерійного виробництва і серії лампових радіоприймачів Борусевича від електротехнічного тресту заводів слабого току, майже нічого. Великий асортимент детекторних приймачів і одно-двох лампових регенераторів при нічемній кількості їх виготовлення нехай не введуть вас в оману. Вони зовсім не вирішували проблему забезпечення великих мас населення величезних по площі територій СРСР. Але, як відомо, комуністи завжди йдуть в обхід. Навіщо у великій кількості виготовляти якісні радіоприймачі, на яких до того ж населення буде мати можливість ловити ворожі голоси за кордоном, якщо можна встановити велику штурмовицю в центрі кожного села або міста, чи побудувати мережу кабельного радіомовлення і завалити населення дешевими радіоточками, охрещеними в народі брехунцями. Що і було зроблено. СРСР став світовим лідером у кількості прикладених кабельних радіомереж і кількості радіоточок. І тільки значно пізніше, вже в середні 30-х років, довірена і перепровірена частина партійної номенклатури та спецслужб отримала право купити і персонально використовувати високоякісні супергетеродини у ліцензії фірми RCA, SVD 6N1 та 9N4. Але про це вже в наступних серіях.